Комуністичні репресії мали місце в усі роки радянського періоду історії Рівненщини. Їх жертвами були і національно свідомі представники інтелігенції, учасники руху опору, селяни. За даними дослідників, лише у період 44-50-х років з цих причин населення області зменшилося до 15%. Натомість пам'ять про жертв політрепресій у нас в країні вшановують не на належному рівні, вважає історик Андрій Жив'юк. Будемо сподіватися, що в наступні роки все-таки це матиме місце, тому що цей молод комуністичного тоталітарного режиму, він забрав життів не менше, а в рази більше, ніж Друга світова війна в Україні. І віддати данину пам'яті цим людям нам наш святий обов'язок. Нині поряд із відкриттям архівів СБУ досі майже недоступними для істориків залишаються архіви МВС. До того ж, чимало жертв режиму досі не мають статус реабілітованих. Відтак вважаються винними. Маючи польський досвід, що пізнання минулого – це буде дуже довгий та болючий процес, але треба його здійснити, тому що це буде на користь для всіх. Цікавою новиною із присутніми на заході в музеї поділився рівненський краєзнавець Чеслав Хитрий. Минулого року він видав альбом «Польський цвинтар у Рівному». Як відомо, на ньому, зокрема, поховані польські легіонери. Донедавна їхні могили були безіменними, а нині дослідник отримав з Польщі список похованих. Дуже-дуже вимріяний, можна сказати, з дитинства мною. І дуже довго очікуваний список. Слава Богу, надіслали. Не будуть уже воїни польські, солдати, кавалеристи, безіменними. Чеслав Хитрий сподівається, що незабаром поблизу поховання встановлять плиту з іменами та прізвищами. Таким чином, ще одна сторінка історії буде заповнена. Руслан Савуляк, Дмитро Сидор, інформаційна програма «День».